Можна, крім контрастного душу, розумієте, і ванни робити. Можна ванну гарячу нагріти, почистити себе від того всього. Це теж непогано буде. А є ще й третій варіант, ну, в аптеці можна купити, називається скіпітарна ванна. Скіпітар. От скіпітарна ванна, от сам скіпітар, ясно, що він, коли хто пробував цю ванну скіпітарну, ну, хтось їхав в санаторій, в будинки відпочинку, там, де є ванни, або десь в поліклініках приписують, то хочу сказати, що непогана ця ванна. Ну, є біла, є жовта скіпітар. Тобто, чим вони відрізняються, ну, така, ті від високого тиску, ті від низького, немає значення. Хочу сказати, що всі контрастні душі, ванни, плюс скіпідарні ванни. Ну, як, давайте по скіпідарні ванні. Йдете в аптеки, купуєте собі білу і жовту, на всякий випадок, і ту, щоб попробувати, яка краще на ваше тіло діє, на вашу шкіру. І на пів ванни взяти 20 мг. От бачите, спочатку небагато. І роз. І лягти десь на 15-20 хвилин. От коли 15-20 хвилин ти лежиш в такій ванні, тепла, щоб вона була, не сильно гаряча, щоб ви відчули. Але буває, що вона, так сказати, може і давати таке відчуття опіків. І от ті частини, які у вас дуже чутливі, бо тому що у нас є в організмі, на нашому тілі, є такі частини тіля, ну і на жіночому, то краще вазеліном їх змазати, знаєте, ті частинки, і потримати собі 15-20 хвилин. Що саме цікаво робить оце скіпітарна ванна, що вона якраз оці сальні, забиті, можна сказати, прочищає. Гарно, гарно. І циркуляція крові, знаєте, іде вже таке почервоніння. Тобто кров підійшла до поверхні шкіри. І шкіра стала вже такою розовою. І вона вже має нормальний відтінок. І ви можете собі раз в тиждень таку ванну і робити. Але наступний раз, якщо ви витримали цю норму, яку я сказав, 20 мг скіпідару на ванну, то ви маєте собі 40 мг. Ну, ви маєте регулювати. Або 40 мг, бо кожен, знаєте, у кожного шкіра є дуже чутлива, а у когось не чутлива. Але буває, що можна і 60 мг, до 100 мг. А може хтось почав з 100, а потім потихеньку його, бо тому що шкіра, коли очищається, вона стає більш чутливішою. Тому треба не наростаючи, а може треба буде зменшувати дозу, кількість скіпідару. То хочу сказати, що цей скіпідар дуже приємний, але треба регулювати, головне не навредити своєму тілу, своїй шкірі. Раз в тиждень робити собі таку ванну, бо я розумію, що це може для когось вода дорога, бо ціна на комунальні послуги з кожним роком ростуть. Але для свого здоров'я, для своєї шкіри, чесно хочу сказати, це краще, ніж ота косметика, яку ви купуєте, вона дорожча. Але ми думаємо, що ми якщо щось намажемо зверху на шкіру, і ми зробимо її такою, знаєте, з мертву зробимо живу, ні, ніколи так шкіра не працює. Але туди токсинів ми кучу кинемо, бо тому що в цій парфюмерії, у цих різних кремів, стільки є всяких добавок, стільки є консервантів, ви собі не уявляєте, канцерогени туди можна, входять в тому числі, можна сказати, ароматизатори, потім, а вони то все з хімії, вони ті всіх з нафтових продуктів, деякі є компоненти. Ото все туди. Ото все туди йде в нашу підшкірну, а потім воно в кров попадає. Бо шкіра така, що вона теж, як губка може і назад все, якщо вона ж чиста стає, вона може легенько туди теж проникати в кров, і кров розносить в наше тіло і на тобі. Можна сказати, що від нашої парфумерії десь жінки отримують додатково десь 450 оцих різних непотрібних компонентів хімічних. Розумієте? Раді краси. І тому я рекомендую, крім скіпідарних ванн, бачите, як запустити, щоб шкіра в нас працювала. І тепер знову повертаємося до наших того, з чого я почав. Тобто, що коли у вас є зайва вага, або у вас є целуліт, і ви хочете потихеньку його позбутися, то почати його треба, що поміняти харчування, бачите, що я кажу, поки не почистите ви свій кишковик від слизі,
А слизь на кишковику, на стінках кишковика, він може бути і не 2 мм, а 4, 6 мм, сантиметр, 2 сантиметри. Розумієте, як це воно є, як воно там відкладається? А потім ця слизь потихенько через стінку кишковика, попадаючи в кров, йде в підшкірну клітковину. І там воно відкладається. То ви, поки не почистите свій кишковик, а після кишковика, якщо ви почистите кишковик, не почистите печінку, ну ви зараз скажете, а як чистити? Ну, хоча я минулий раз це розказував, я повторюся. Як правильно слизцю чистити? Ну, ви вже от вирішили, хочу почиститися, може в мене я стану стрункіше, а в основному так більшості і хочуть, бо зараз у нас проблема, я її подивився, я коли оце читаю лекції, дивлюся, які студенти, які діти приходять, і як дуже-дуже видно, велика кількість вже появляється із зайвою вагою. І це проблема, бо я розумію, що ця сучасна їжа, на яку нас підсадили, воно все і дає. Наслідки зразу видно. Видно на шкірі. І видно по масі тіла. Чим більше ти токсинів, слизі накопичуєш, тим більше в тебе воно все і накопичується. Але з цього треба позбуватися. Є методика дуже проста. Перше, водний режим. Дотримуйтеся водного режиму. Перше, ковток води, скляночку води теплої, теплої, 40 градусів, щоб вода була тепла, 40-градусна. І можна додати чи солі, чи соди, і вона оцю слизь потихеньку виводить. Бо в нас слизь є водорозчинна і жиророзчинна. А для водорозчинна, у нас 80% це водорозчинна, бо вони в основному це від фрукту, тобто від вареної їжі, вареної, чуєте? Вона може бути і каші варені, і овочі варені, борщі варені. От воно слизь, оце і накопичується. От її треба виводити водою. І тому треба водний режим дотримуватися, тобто зранку пити. Друге, фрукти їсти. Коли ви їсте фрукти, там є, можна сказати, кислота органічна, і оці органічні кислоти, натуральні, вони гарно цю слизь теж розчиняють. Деколи, може, і гази утворюються. Бо дехто каже, я фрукт їм, і в мене гази. Що за проблема? Ні, це не проблема. Це, наоборот, говорить, що організм почав чистку від тої слизі, яка в тебе є в кишковику. І це нормально. Продовжуйте їсти. Але дехто каже, та ні, я більше їсти не буду, тому що в мене пучить. Здуття. Я кажу, та пучить здуття, бо йде процес очистки. Дайте можливості організму, ясно, може дозу треба зменшити кількості цих фруктів, щоб не зараз так було, щоб не було дискомфортно, бо ясно, неприємно, де ти там не знаходишся. Третє, салати їсти. Салати, тобто овочеві салати. Овочі, там багато є клітковини, і оця клітковина, вона в нас ніде не затримується, ніде не розщепляється, ні в шлунку, ні в дванадцятиперстній кишці, ні в тонкій кишці, а до товстої. Але поки вона проходить, вона теж цю слизь потихеньку, так сказати, скрибає. І ми доходимо потихеньку, до стінки кишковика. Розумієте, до того міліметра, щоб нормальні поживні речовини могли проникати в кров. Розумієте? Бо якщо слизі буде менше, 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 у нас, розумієте, ми не будемо так голодні, як ми є. Бо тому що з'їмо продукти, нам хватає, поживні речовини пропадають і проникають, нормально проникають. Але буває, що і ненормально, бо якщо велика товщина слизі, туди нічого не проникне. І оце якраз і проблема. І от тому треба салати обов'язково. Якщо ви собі дозволяєте кусок м'яса, то обов'язково салат повинен бути. Якщо ви хочете кашу, то обов'язково салат повинен бути. Розумієте? Хочете борщу, салат повинен бути. Свіжий салат. От якраз салати. І заправляти треба їх олією. От олія теж гарно розжижує оту слизь жиророзчинну. От бачите, як це все хорошо. І от поки ви не почистите цей кишковик, раз, не будете через стінку кишковика цю слизь направляти в пішкіру, два, то ви оцю пішкірну слизь ніяк не приберете. Ну, я маю в виду цю зайву, яка накопичена у пішкірній клітковині. Ота слизь. Але оця слизь пішкірна, знаєте, її можна позбутися. Якщо ти будеш фізично працювати, якщо ти будеш потіти, якщо ти запустиш цей механізм очистки організму, тобто шкіру, знаєте, це є основна, одна із резервних функцій очищувати. Нема питання.
буде супер. Але розумієте, бо дехто каже, піду на тренажерний зал, буду качатися, піду в сауну, буду, так сказати, але бачите, що я сказав, як запускається от саме очисна система, дошкіра, як очисна, тільки коли є перепад температур. Бо коли ти постійно фізично працюєш, а їж так само, і ти думаєш, та їжа тут ні при чому, або тимчасово сіла на якусь дієту, зняла, то воно все назад прийде. Бо тому що апетит є, звичку ти не поміняв, то треба звички міняти. Це дуже важка робота. Особливо харчову звичку поміняти, так само, як ту будь-яку звичку міняти. Треба час, треба мінімум півроку, ну, кажуть, мінімум 21 день, як формується нова звичка, але і треба спочатку позбутися старої звички, а тоді набувати якусь нову. Тобто замість одних продуктів харчування, якщо ти будеш їсти інші продукти харчування, це нормальний процес, і ти тоді можеш поміняти цю харчову і звичку. То ясно, що якщо ти поміняєш, якщо ти почнеш цим займатися, то потихеньку в тебе і вага може і стати на місце.